Добрий ранок, шановні брати та сестри. Сьогодні ми згадуємо про той радісний ранок, коли смерть була переможена і надія була відновлена через воскресіння Ісуса. В Євангелії від Івана, 20 розділ, перший вірш написано: «Першого ж дня тижня Марія Магдалина прийшла в досвіта, як ще була темна, до гробниці і побачила, що камінь від гробниці відвалене». Хитрі первосвященники і фарисеї були настільки стурбовані впливом Ісуса на людей, що в суботу після Його розп'яття прийшли до Пілата зі словами: «Пане, ми пригадали, що той обманщик сказав ще за життя, через 3 дні я воскресну. Тож накажи стерегти гробницю до 3-го дня, щоб часом його учні, прийшовши вночі, не викрили його та не сказали народові: він воскрес із мертвих. Бо буде цей останній обман гірший від першого». Пілат сказав їм: «Маєте варту, ідіть і забезпечте, як знаєте». Вони пішли і забезпечили гробницю, опечатали камінь і поставили варту. У перший день тижня рано вранці Марія Магдалина та інша Марія пішли на могилу Ісуса з ароматами в руках. У момент, коли вони підходили, стався великий землетрус, бо Господній ангел, зійшовши з неба, підійшов і відкотив камінь від отвору гробниці та сів на ньому. Був же його вигляд, мов блискавка, і його одяг білий, мов сніг. Зі страху перед ним затремтіла варта і стала іначе мертва. Та ангел озвався і сказав жінкам: «Не бійтеся, бо знаю, що ви шукаєте Ісуса розп'ятого. Немає його тут, бо він воскрес, як сказав. Ідіть подивіться на місце, де він лежав». Це нагадує нам, що навіть у найважчі часи, коли все здається безнадійним, Бог завжди має план для нашого спасіння і вічного життя. Амінь.